У Житомирі 21 та 22 квітня перекриють Майдан Соборний, аби нанести дорожню розмітку за старою схемою руху, яка діяла до 19 листопада 2019 року. Таке рішення погодили на засіданні виконавчого комітету без погодження профільної комісії, яка не засідала через введення карантину. За словами заступника міського голови Олександра Шевчука, тимчасова схема руху потребує коригування та додаткових видатків із бюджету, тому вирішили повернутися до старої. На комісіях приходить до того, що це все-таки потребує додаткового фінансування. Тому розмітку вирішили змінити сьогодні на виконкомі. Не виконкомі, надати дозвіл і розмітку змінити 22 числа, повернутися до існуючої схеми, тому що ця зараз тимчасова. Зараз же наразі не збирається не одна комісія, тому карантин. Давайте ми не комісію будемо брати. На сьогоднішній день ви всі, хто їздить по Майдану Соборному, бачимо, що половина розмітки вже стерта. Так? Її треба поновлювати зараз. Остаточне прийняти рішення, щоб ця розмітка залишилась на постійній умові, патрульна поліція категорично не дає нам свого дозволу. Як зазначає заступник, повернутися до питання зміни руху можуть, коли відбудеться реконструкція майданів Соборного та Перемоги. Тому якщо ми дійдемо дійсно до реконструкції Майдану Соборного, Майдану Перемоги, то, можливо, ця схема має право на життя з невеликими доопрацюваннями. Наразі ж ми не дійдемо зараз, не в цьому році, я так думаю, не наступно, до реконструкції цих двох майданів, тому вирішили на час повернутися до тієї розмітки, яка була. Якщо ми дійдемо до реконструкції майданів, будемо, значить, залишати таку. Як розповідає член міської комісії з безпеки дорожнього руху Роман Кравчук, профільна комісія не ухвалила остаточного рішення щодо зміни схеми руху. Планувала провести окреме засідання, яке не відбулося. Да, розглядались недоліки. Є навіть лист від управління патрульної поліції з конкретним переліком недоліків, які треба усунути, в частності там знаки встановити і тощо. Зараз це питання за міським головою, чи підпише він це рішення і все сподівання на нього. Чи дослухається він до рекомендацій, там до тої ситуації, що сьогодні відбулася. Коли не дивлячись на рекомендації, на відсутнє рішення профільної комісії, все-таки начальник управління транспорту ввівши в оману членів виконкому пропихнув таке рішення. В той же час є петиція, наприклад, яку я створював щодо продовження перетворень центру міста, яка теж набрала достатню кількість голосів, але є там виграний конкурс, є співпраця з німецькою урядовою організацією ГІС, і просто зараз на цьому можна поставити хрест, якщо Сергій Іванович підпише дане рішення.